Чого модулятори Haldex не ремонтопригодні? От скрутильний клапан стоїть отут, от. От. Щоб до нього добратися, стоїть тарілка. Потім стоїть така їбала, яка залита зверху компаундом. А потім стоїть така от плата зверху, яка тупо її не можна зняти, тому що все просто залите, а все розбирається тільки через верх. От і вся херня. Так воно, блядь. От така їбала. Єдине, що можна поміняти, то тут от датчики тиску. Ну і то хер його знає. Це треба ще попробувати.